Доброго ранку, 9 година. Новини на АТР. Вівторок, 16 січня, 1419-й день анексії Криму. Мене звати Маргарита Потапова. Головні події цього ранку прямо зараз. Фігуранти так званої справи про тероризм Марлен Асанов, Ернес Аметов і Сервер Зекіряєв сьогодні постануть перед судом у Сімферополі. Підконтрольний окупантам Верховний суд Криму розгляне апеляційну скаргу адвокатів на подовження їхнього арешту. Кримчан разом ще з 3 земляками – Сейраном Салієвим, Меметом Біляловим і Тимуром Ібрагімовим – затримали під час масових обшуків у Бахчисараї торік, 11 жовтня. ФСБ інкримінує всім 6 участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Їх всіх тримають у СІЗО. Наприкінці грудня адвокати намагалися змінити запобіжний захід на домашній арешт Салієву, Білялову та Ібрагімову. Однак Верховний суд Криму відхилив апеляцію. І сьогодні в Криму мають оголосити вирок українському патріоту Володимиру Балуху. Напередодні відбулося останнє засідання Роздольненського районного суду, на якому окупаційний прокурор Дмитрій Корольов запросив для підсудного 5 років і 1 місяць колонії поселення та штрафу 20 тисяч рублів. У своєму останньому слові у суді Володимир Балух заявив, яким би вирок не був, він своєї проукраїнської позиції ніколи не змінить. Просто-напросто политическое преследование за мои убеждения. Пунктом доказательства вины тут вообще речи не идет. Естественно, любой приговор, помимо оправдательного, абсолютно незаконный, но даже оправдательный приговор – это еще не все. Должны быть приговоры в отношении людей, которые все это действие организовывали. Володимира Балуха затримали рік тому. ФСБ закидає йому нібито незаконне зберігання боєприпасів. Сам Балух вважає, що це помста російських окупантів за його проукраїнську позицію. Від початку анексії Криму він вивісив український прапор на своєму будинку і на стіні встановив табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні». Законопроект про реінтеграцію Донбасу сьогодні має розглянути у другому читанні Верховна Рада. Він визначає Росію державою-агресоркою, а окремі райони Донецької і Луганської областей – тимчасово окупованими. Цей проект закону народні обранці мали ухвалити остаточно ще минулого року, однак відтермінували його розгляд. Як пояснили у президентській фракції, не хотіли завадити процесу звільнення українських заручників, яке відбулося наприкінці грудня. Депутати внесли кількасот правок до законопроекту. Зокрема, виключили статтю про узаконення Мінських угод. Натомість прописали в документі питання Криму. І Крим, і те, що Росія є країною-агресором, чітко згадується в статтях закону. Тому це пропрацьовано з нашими кримськими колегами. Я маю на увазі представників кримських татар, я маю на увазі тих народних депутатів, які представляють Крим. Ухвалити закон про реінтеграцію Донбасу закликатимуть і учасники маршу. Вони збираються прийти під стіни Верховної Ради. Активісти вимагатимуть від депутатів реальних кроків щодо деокупації Донбасу та Криму. Зараз у центрі столиці чергує наш кореспондент Віктор Пономарьов. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Вікторе. Так що наразі відбувається у середмісті столиці і чи розпочався вже марш? Зараз тут біля стадіону «Динамо» Валерія Лобановського збираються люди. Вже близько 100 людей прийшло на акцію. Учасники акції тримають плакат з надписом «Реванш не пройде». Та вони вимагають ухвалити низку законів, зокрема закон про деокупацію, реінтеграцію Донбасу, закон про колабораціонізм та ввести санкції проти проросійських олігархів, вирішити деякі питання православної церкви, Московського патріархату та закони про мову. Власне, близько 100 людей зараз тут зібралися. О 9:30 запланований був збір, і о 9 годині, і о 9:30 розпочнеться акція, власне, біля 4-го під'їзду Верховної Ради. Ми будемо перебувати тут і розкажемо більше у наступних випусках. Студія.
Дякую. Це був Віктор Пономарьов. Він розповів про марш у Києві і вимоги його учасників. Міліціонера, який розкрадав приватну колекцію зброї на замовлення Януковича, оголосили в розшук. Колишній правоохоронець зі спільниками конфіскував раритетну зброю у запорізького колекціонера Леоніда Петрашина ще у 2010 році. Проти власника колекції відкрили кримінальну справу, нібито за незаконне зберігання зброї. І вилучили в нього експонатів на суму у понад 30 мільйонів гривень. Вже після перемоги Революції Гідності частину колекції Леоніда Петрашина знайшли у Межигір'ї Януковича, а також в маєтку екс-генпрокурора Віктора Пшонки. Біометричний контроль на українських кордонах. З 1 січня Держприкордонслужба сканує відбитки росіян і громадян тих країн, які можуть нести потенційну загрозу. Таких РНБО нарахувала у списку 70 держав. В аеропорту Херсона з початку року прибуло 18 іноземців, 15 росіян і по одному громадянину з Таджикистану, Нігерії та Ірану. За стандартною процедурою на оформлення однієї людини передбачено 2 хвилини. Натомість сканування відбитків пальців дозволяє скоротити цей час до 20 секунд. У сучасному світі багато технологій, які дозволяють підробити паспортний документ так, що дуже важко визначити його дійсність. То для цього здається ще біометричні пальці, оскільки відбитки пальців є індивідуальними до кожної особи. Наша система під'єднана до всесвітньої мережі Інтерпол. Якщо громадянин, який перебуває на паспортний контроль, знаходиться в розшуку, ми затримуємо таку особу та передаємо правоохоронним органам. Поліцейська держава в дії. Кримські окупанти пропонують жителям Севастополя здати відбитки пальців, так би мовити, добровільно і за письмовою згодою. Дактилоскопічну реєстрацію вони називають одним з видів державних послуг, які надає поліція. Російські силовики пояснюють севастопольцям, що це найбільш надійний спосіб ідентифікації особи. І відбитки жителів міста поліції нібито потрібні лише на випадок, коли хтось втратить пам'ять чи стане жертвою нещасних випадків. Окупанти під час так званої реставрації ханського палацу у Бахчисараї пошкодили могилу Ферах Султана Ханим. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив колишній голова Комітету Автономної Республіки Крим у справах міжнаціональних відносин і депортованих громадян Едем Дудаков. За його словами, на північній боковій плиті могили юної принцеси утворилася тріщина. Окрім того, зіпсована й фреска, що увінчує могилу. Едем Дудаков псевдоремонтні роботи в ханському палаці називає вандалізмом. І нищать російські вандали не просто пам'ятник архітектури, а кримсько-татарську культурну спадщину. Людина, якій вдалося потрапити на ханський цвинтар, не змогла зробити фото, але на могилу Фераха Султан Ханим падало каміння. Утворилася тріщина. Можете подивитися на малюнку, ось така тріщина пішла по центру. Це пов'язано з тим, що роботи проводять непрофесіонали. Литва оприлюднила санкційний список росіян, яким заборонила в'їзд до своєї країни. Це так званий закон Магнітського. Під санкції у Литві потрапили півсотня тих росіян, яким закидають порушення прав людини. Серед інших у списку значиться лідер Чечні Рамзан Кадиров і глава слідчого комітету Олег Логунов. Саме він вів справу Сергія Магнітського, убитого в російській в'язниці через те, що той розкрив фінансові махінації посадовців на майже $300 мільйонів. Прихильники Магнітського звинувачують у його смерті Кремль. Аналогічні закони Магнітського свого часу ухвалили у США, Канаді та Естонії. Данія хоче збільшити фінансування оборони від Росії. Про це заявив прем'єр-міністр Данії Ларс Расмусен. У 2016 році Росія перевезла до Калінінграда ракетні комплекси «Іскандер-М», здатні нести ядерний заряд, і розмістила на узбережжі Балтійського моря свою систему протиповітряної оборони С-400. Торік у квітні Данія заявила, що росіяни зламали комп'ютерну мережу її Міністерства оборони і отримали доступ до електронних листів співробітників. Нині уряд Данії збирається переконати парламент ухвалити 20% – зростання. зростання оборонного бюджету на 5-річний період. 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 5-річний період
З огляду на російську агресію, те, що відбулося в Криму, я думаю, ми просто повинні бути реалістами і більше інвестувати в нашу безпеку. Поведінка Росії створила непередбачувану, нестабільну обстановку в області безпеки в регіоні Балтійського моря. В Євросоюзі зібрали команду фахівців, яка боротиметься з фейковими новинами. У Брюсселі переконані, дезінформація не лише шкодить репутації ЗМІ, але й здатна підірвати демократичні цінності європейських країн. Відтепер в ЄС працюватиме команда 40 людей, завдання яких – виявляти і спростовувати неправдиву інформацію, у тому числі і російську пропаганду. Питання загрози кремлівських фейків наступного тижня розгляне Європарламент. Раніше Євросоюз вперше заклав до бюджету гроші на боротьбу з пропагандою. І це все, що встигаємо розповісти на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» об 11 годині. А просто зараз програма «Саба» з Єлизаветою Цареградською. Залишайтеся з АТР.